Розпочинається церемонія підписання українсько-румунського міжнародного документа. Арсеній Яценюк, прем'єр-міністр України, і Віктор Понта, прем'єр-міністр Румунії, підписують угоду між Кабінетом міністрів України та урядом Румунії про місцевий прикордонний рух. Сьогодні з прем'єр-міністром Румунії ми підписали угоду про малий прикордонний рух. Можу це сміливо назвати ще одним кроком на шляху до безвізових поїздок між громадянами України та країнами-членами Європейського Союзу. Тепер, відповідно до цієї угоди, майже півмільйона українців, які проживають в 30-кілометровій зоні на кордоні з Румунією, можуть безвізово їздити до Румунії. І навпаки. Наші румунські друзі, відповідно до українського національного законодавства, можуть перетинати український кордон безвізово.